Вітаю, це Новинар Віклі. З вами Ігор Яворський. Події, що привернули увагу цього тижня. Відставка головкома Залужного. Кредо дніпровських спецпризначенців «Я Біркут, я страну защищав». Верховна Рада України підтримала законопроєкт про мобілізацію в першому читанні. До парламенту викликають голову СБУ Василя Малюка для доповіді щодо прослуховування журналістів. Додому з російського полону повернулись 100 бранців. У США на капіталістському пагорбі зробили крок до схвалення допомоги Україні. Про це і не тільки далі. Топ-новиною тижня, що минає, стало звільнення президентом України з посади головнокомандувача Збройних сил Валерія Залужного. Про це Володимир Зеленський повідомив у своєму вечірньому зверненні 8 лютого. Також він поінформував, що призначив на цю посаду генерал-полковника Олександра Сирського. Обидва відповідних укази оприлюднені на сайті глави держави. Я провів десятки розмов з командирами різного рівня. Зокрема, сьогодні говорив з бригадними генералами Андрієм Гнатовим, Михайлом Драпатим, Ігорем Скибюком та полковниками Павлом Палісою і Вадимом Сухаревським. Усі вони розглядаються на керівні посади в армії та служитимуть під проводом найбільш досвідченого українського командувача, бойового командувача, генерал-полковника Олександра Сирського. Він має успішний досвід захисту, провів Київську оборонну операцію. Він має також і успішний досвід наступу Харківської визвольної операції. Я призначив генерал-полковника Сирського головнокомандувачем Збройних сил України. Відставку Залужного вітчизняні та закордонні ЗМІ передрікали не перший тиждень. За даними різних джерел, Зеленський пропонував екс-головкому різні посади – особистого помічника, заступника секретаря РНБО або ж посла у Великій Британії. Однак Залужний полишати армію добровільно та переводитись на якусь цивільну посаду під час війни відмовився. Серед причин звільнення Залужного – ненадання ним військового плану на 2024 рік, пише «Таймс» із посиланням на главу Міноборони Умєрова. Крім цього, за словами міністра, Залужний безпосередньо вів переговори з союзниками щодо постачання озброєння, виключаючи з процесу Міноборони, і вважав накази Зеленського нереалістичними. У п'ятницю ж, 9 січня, генералу Валерію Залужному присвоєно звання Героя України. Президентом готуються укази на звільнення частини команди Залужного в Генштабі та Збройних силах України. Чого очікує від нового головнокомандувача та його офіцерів, Володимир Зеленський виклав тезово. Зокрема, це реалістичний план дій Збройних сил України на 2024 рік. Кожна бойова бригада на першій лінії повинна отримати ефективну західну зброю, розв'язання проблем з логістикою. Генерали повинні знати фронт. Якщо вони не знають фронту, вони не служать Україні. Має бути виправлена надмірна кількість офіцерів у штабах. Серед інших пріоритетів – побудова ефективної системи ротації, підвищення якості навчання бійців. У структурі Збройних сил України створюється новий рід військ – сили безпілотних систем. Названі президентом генерали – бойові та прийшли з окопів 2014-го. Таку думку в ефірі проєкту «Тема» з Наталією Мосичук висловив заступник командира 3-ї окремої штурмової бригади Максим Журін. За його словами, генерали, котрі війдуть до команди нового головнокомандувача Збройних сил Сирського, молоді та мають багатий бойовий досвід. З тих, кого назвали, абсолютно всі були ще з часів АТО. З деякими з них я особисто брав участь у боях, додав Максим Журін. Я все ж таки вважаю, що вони приблизно однієї школи, да, і Залужний, і Сирський. І сподіваюся, що вони все ж таки виграють час для того, коли підіймуться дійсно, наприклад, хтось з тих, кого він назвав. Ті, хто побачили війну від окопу і до управління вже бригадами, або навіть сьогодні в нас є випадки, коли доводиться і спільними штабами, коли там вже більше, ніж бригада. В них є власний досвід, який вони отримали на полі бою. Це дуже важливо. Його не заміниш ніколи жодною школою, в жодному інституті будь-якої країни. Тих, кого назвали, абсолютно всі були ще з часів АТО. Я там не скажу, чи прямо з 14-го, але от як мінімум в 15-му році з деякими з них я особисто приймав участь в боях. Це подкаст «Новинар Віклі». Далі про наступне. Минає другий рік з моменту, як Московія вдерлась в Україну та вбиває українців лише тому, що ми українці.
Тож наразі питання поповнення особового складу на передовій стоїть надзвичайно гостро. Від початку повномасштабного вторгнення поліцейські різних служб, серед них і підрозділів особливого призначення, захищають державу на фронті, зокрема штурмова бригада «Лють». Спецпризначенці завжди вважались елітою поліції, бо мали найкращий вишкіл. Але, на жаль, 2014-го в Україні ці навички правоохоронців застосували проти мирних людей. Згадаймо палаючий Майдан, Небесну Сотню і Беркутів. І що ж на початку третього року Великої війни ми цього тижня почули у Дніпрі, де керівництво тамтешнього полку особливого призначення запропонувало підлеглим стати на захист країни. Цитую мовою оригіналу. «Ти гніда з Майдана? А ти гніда откуда? Я з Беркута, понял? Я страну защищав». Втім, краще почути все самим. Відео з тих зборів перепостив у своєму телеграм-каналі начальник штабу спецпідрозділу «Кракен» Костянтин Немічев. Ось звуковий фрагмент. Ти вспомни, яке підрозділення ти приїхав? І откуда ти прийшов? Откуда? Откуда? А ти гніда з Майдану? Я гніда з Майдану, а ти гніда откуда? А я спів, а ми гніда. Що ти їхав, Беркут? Захищав у... Після цього запису начштабу Кракена відчув, за його словами, глибокий шок. Та й не він один. Тіпи, начебто з якогось спецпідрозділу поліції, крім того, що просувають відверто ухилянські тези, ще й не соромляться відкрито казати про те, що вони з Беркута і начебто пишаються з цим. І це 2024 рік. Будь-якому адекватному чоловіку в Україні має бути взагалі соромно якось пов'язувати себе з цією сумнозвісною структурою, згадуючи, як вони поводили себе з цивільним населенням, жінками та літніми людьми. Сподіваюсь, у Дніпрі знайдеться кілька ветеранів, які пояснять, як повинен вести себе силовик, котрий давав присягу захищати український народ, написав Костянтин Немічев. У четвер стало відомо, що полк особливого призначення головного управління поліції Дніпропетровської області розформують, а всіх спецпризначенців переведуть до штурмової бригади «Лють». Про це повідомив заступник голови Національної поліції України генерал поліції Олександр Фацевич. Зараз він також є заступником командувача оперативно-стратегічного угруповання військ «Хортиця» з питань застосування поліції. Оцінка надана щодо ситуації в Дніпрі. Прийнято рішення щодо розформування полка поліції особливого призначення в ГУМП Дніпропетровської області. Тобто полка такого не буде існувати. Ми, можливо, приймемо рішення, інші кадрові рішення щодо створення там окремих рот для виконання специфічних функцій, там охорона фізліз і інше. Всі співробітники полка поліції особового призначення будуть переведені без виключення в бригаду «Лють» для виконання поставлених задач безпосередньо бригадою. Ті особи, поліцейські, які будуть відмовлятися, будуть відповідно звільнені з врученням повісток. Якщо говорити про специфіку і задачі, які виконують поліція особливого призначення зараз під час військового стану, це унікальна на сьогоднішній день ситуація, коли поліцією надано право виконувати задачі з оборони держави. Здавалося б, проблему вирішено, але одразу виникає запитання, що на передовій навоюють оті беркути? Чи не побіжать одразу в обійми руського міра, як їхні начальники та колеги часів Майдану з усіма витікаючими наслідками? Як на мене, питання лишається відкритим. На думку ж Костянтина Немічева, вихід один – терміновий аудит поліцейських полків особового призначення по всій Україні. Верховна Рада в першому читанні підтримала законопроєкт щодо мобілізації та військової служби. Тепер проєкт закону доопрацьовуватимуть. На друге читання і ухвалення в цілому документ мають винести наприкінці лютого. В разі ухвалення його підпишуть на початку березня, і він набуде чинності через місяць у квітні, написав нардеп Гончаренко. Серед головних нововведень, пропонованих Кабміном, зокрема такі: зниження призовного віку до 25 років, громадяни зобов'язані реєструвати електронний кабінет призовника, військовозобов'язаного або резервіста, куди їм можуть надсилати повістки. Військовослужбовців демобілізуватимуть після 3 років служби, їхня відпустка надаватиметься частинами. Призову не підлягають люди з інвалідністю усіх груп, студенти денної або дуальної форми навчання. З 2025 року пропонується запровадити 3-місячну базову загальновійськову підготовку при закладах вищої освіти.
Стеження за журналістами «Бігус.Інфо» тривало і протягом останнього тижня. Про це в ефірі «Радіо Свобода» повідомила редакторка проєкту Аліса Юрченко. За її словами, команда продовжувала фіксувати невідомих осіб, що, як стверджується, стежили за ними під час підготовки матеріалу про прослуховування з працівниками СБУ. Втім, додала вона, наразі медійники не можуть сказати, хто є замовником стеження. Також цього тижня журналісти випустили чергове розслідування, де заявили, що за ними стежив Департамент захисту нацдержавності СБУ. В самій Службі безпеки заявили, що співробітники «Бігус.Інфо» були виявлені серед клієнтів наркодилерів, а одна з операторів фігурувала у справі про наркотики. Однак у цій заяві не було пояснень щодо операції зі стеження, каже Аліса Юрченко. Ми продовжували помічати шпигунів під офісом, тобто типові топтуни, які ходили навколо офісної будівлі. Коли ми їх запитували, що вони там роблять, вони не могли чітко відповісти на питання, чого вони заблукали і просто намотують круги навколо офісу. Знову ж таки, машини з фейковими номерними знаками, все це продовжує. Можливо, попередні пару днів менше, але до того, поки ще не було зрозуміло, що ми точно виходимо вже з цим матеріалом, то було активно так. На тлі інформації щодо прослуховування спецслужбою журналістів проєкту «Бігус.Інфо» Верховна Рада України викликає голову СБУ Василя Малюка для доповіді. Сам Малюк відреагував на скандал з «Бігус.Інфо» вперше, заявивши, що дії окремих співробітників Департаменту захисту національної державності є неприпустимими і вже спричинили низку кадрових рішень. Зокрема, звільнення керівника департаменту Семенченка. Цю заяву головний редактор сайту «Цензор.нет» фронтовий журналіст Юрій Бутусов прокоментував так. Звільнений керівник ДСНД СБУ Роман Семенченко. Але цього недостатньо. Скоєний злочин. Роман Семенченко має бути затриманий, бо він може втікти. І цей Роман Семенченко, він не затриманий, він чомусь просто звільнений. Його діям не дана оцінка. Немає оцінки діям слідчих. А який слідчий управління Служби безпеки України санкціонував порушення відео? Тому що про слідчих тут нічого нема. А він звільнений? Чи йому орден дали? А якщо слідчий це не робив? І немає санкцій, про що хотілося б, якщо чесно, почути в заяві генерала Малюка, то тоді хто розголосив, хтось з співробітників. А це кримінальний злочин, за який кримінальна відповідальність. Тобто тут не звільнення, тут сажати треба. Продовжуємо випуск. Вранці 7 лютого рашисти завдали кілька ударів по Україні. Для цього використали 64 засоби повітряного нападу – ударні БПЛА, крилаті, балістичні та зенітні керовані ракети. Внаслідок нападу в Києві поранені 40 людей, загинули четверо, у Миколаєві – один загиблий і 6 поранених. В Харкові минулось без жертв. За даними керівника слідчого управління Харківщини Сергія Болвінова, 2 з 5 ракет, випущених вранці по Харкову, виявились північно-корейського виробництва. Їхні уламки знайдені на території промислової зони міста. Попередні висновки фахівців – це ракети «Хвасон-11». У четвер Україна повернула з російського полону 100 бранців. Серед них 49 воїнів Нацгвардії, двоє з них – мешканці Харківщини, 25 прикордонників, 26 військовослужбовців ЗСУ, в тому числі 11 тероборонців. Про це повідомили в координаційному штабі. Раніше військове відомство РФ повідомляло про обмін полоненими з Україною у форматі 100 на 100. І насамкінець про наступне. Сенат США у четвер зробив крок до схвалення допомоги Україні. На Капітолійському пагорбі погодили початок розгляду законопроекту про допомогу Україні та Ізраїлю. Демократами та республіканцями була набрана необхідна кількість голосів – 67, мінімум 60. Тепер законопроєкт відправлять на розгляд Палати представників. Наразі це все. Про інші події читайте на інформаційному порталі місцевих ЗМІ Харківщини «Громада Груп» і слухайте та дивіться на каналі Харківського прес-клубу в Ютубі. Тримаємо стрій і пам'ятаємо, що кожний відвойований у московитів клаптик нашої землі рясно политий кров'ю українських бійців. Зокрема, цього тижня стало відомо. В боях за свободу України полягли мешканці Харківщини. Ігор Колмаков, Сергій Лопухов, Роман Яковенко, В'ячеслав Божедай, Руслан Пилипака, Владислав Риков, Євген Ємець.
Кожної хвилини мужні сини України віддають життя, щоб ми могли вільно дихати. Ніколи не забуваємо про це. З вами був Ігор Яворський. Слава героям і слава Україні!